20 червня бійцям добровольчого формування Черкаської територіальної громади номер 13, що дислокується у Смілі, урочисто передали 50 комплектів польових костюмів загальною вартістю майже 75 тисяч гривень. За благодійні кошти, які ми акумулюємо в міському бюджеті, було придбано 50 комплектів форми для бійців нашої територіальної оборони. Форма по розмірах, яку замовляли хлопці, хай вони в цій формі тренуються, хай вони захищають наше мирне небо не тільки України, а й нашої Смілянщини. Дай Бог, щоб в нас все було так, як є на сьогоднішній день. Але ми повинні знати, що ворог підступний, розслаблятися нам ніяким чином не можна. Через то це маленька допомога нашим воїнам ТРО, яку ми можемо той, але ми і надалі готові надавати все потрібне для наших бійців. Я думаю, ми це будемо продовжувати робити. Через то я хочу, хлопці, вам ця форма є, ви знаєте, що з нею робити, як її тренуватися. Дякую за службу. Ну, від імені добровольців нашого формування хочемо вам подякувати. Відсутність цієї форми ускладнювала виконання деяких завдань. Тепер, можна сказати, ця допомога буде не останньою. Ми готові, влада завжди готова підтримувати, тим більше, що це добровольче формування наше рідне, як то кажуть. Підтримувати ми будемо, вся потреба, яка є, ми готові на ваші всі запити, які будуть поступати від командування вашого підрозділу. Ми готові розглядати і по мірі можливості нашого фонду ми будемо допомагати подальшому. Все буде перемога, все буде Україна. Форму для бійців отримали заступник командира добровольчого формування, старшина та командир 3-го взводу. В основному охорона стратегічних об'єктів, патрулювання міста, але, ще раз повторюю, що ускладнювалося відсутністю форми, бо виглядали як просто громадяни міста та і все. Тепер вже більш буде порядок, більше буде можливостей. Можливості тепер розширяються, тому що до посвідчення тепер додається форма. Все буде Україна.